Прем'єр-міністр Олексій Гончарук, голова Верховної Ради Дмитро Разумков і ще купа кадрових рішень. Народні депутати парламенту 9-го скликання сьогодні працюють дуже моторно. Перед ними виступив президент Володимир Зеленський і заявив, що Верховна Рада цього скликання може увійти в історію за двома сценаріями – як найпродуктивніша і прогресивніша, або ж розпущена через рік. Такий умовний і випробувальний термін Зеленський визначив для нардепів. Усі подробиці про сьогоднішній перший робочий день парламенту 9-го скликання нам розкаже кореспондент АТР Тетяна Сулій. Вона з нами наживо. Таню, вітаю. Тобі слово. Що зараз відбувається у Верховній Раді? Яким був цей перший робочий день для депутатів? Вечір добрий, Оксано. Так справді депутати вже працюють 6-ту годину поспіль, але заледве здолали третину запланованих на сьогодні пунктів порядку денного. Найперше відправили у відставку прем'єр-міністра Володимира Гройсмана і вже знайшли йому заміну. Уряд очолив Олексій Гончарук, він заступник керівника Офісу президента, юрист за освітою. Йому 35, і Олексій Гончарук стане наймолодшим з тих, хто будь-коли очолював український уряд. За його кандидатуру проголосували 290 народних обранців. Про що говорив новообраний прем'єр, пропоную послухати в прямій мові. У нас більше 10 мільйонів людей живе за межою бідності. У нас війна на Сході. І у нас досі, при всіх цих обставинах, у нас досі корупція. Ми досі не справилися з тим, що хтось приходить до влади для того, щоб щось пилити. Цьому потрібно покласти край, і ми це зробимо. В новому уряді красти не будуть. Визначилися народні депутати із керівництвом Верховної Ради. Спікером очікувано став перший номер «Слуги народу» Дмитро Разумков. Зазначив, що він дуже швидко освоївся у кріслі спікера і вже відключив мікрофон одному із депутатів від опозиційної платформи за те, що той розмовляв російською мовою. От про що говорив спікер у своїй першій промові, пропоную послухати у прямій мові. Ми повинні виконати обіцянки практично всіх політичних партій і депутатів, які йшли на вибори та обіцяли зняти так звану депутатську недоторканність, яка десятиліттями була підґрунтям для корупційних схем. Саме для цього ми повинні на законодавчому рівні припинити ганебну практику кнопкодавства і вести відповідальність за прогули пленарних засідань і роботи в комітетах. Саме для цього ми повинні створити ефективний механізм відкликання народного депутата, якщо він втратив довіру виборця. Шановний пане президенте, шановні народні... Віце-спікером також очікувано став ще один член команди президента Руслан Стефанчук. А от пост заступника голови Верховної Ради фракція «Європейська солідарність», котра до слова одразу ж першого робочого дня пішла в опозицію до влади, пропонували лідера кримсько-татарського народу, свого однопартійця Мустафу Джемілєва. Вже з трибуни Верховної Ради Мустафа Джемілєв сказав, що попросив народних обранців не підтримувати його кандидатуру на пост віце-спікера. Чому саме, пропоную послухати у прямій мові. У нас депутати-виходців з Криму дуже багато інших справ, окрім депутатських. То я дуже побоююсь, що робота на цій посаді може завдати певної шкоди моїй діяльності в напрямку, яка є основним сенсом залишку моєго життя. Побачити Крим звільненим від нахабних окупантів. Я дякую всім, хто висунув мою кандидатуру на цю посаду і проголосує за мою кандидатуру, але повинен сказати, що я зовсім не засмучусь і навіть зітхну з полегшенням, якщо за мене не проголосують. Перевірити, як працюється новообраним депутатам, до Верховної Ради знову приїхав президент Володимир Зеленський. Порадив народним депутатам не забувати про те, що Крим окупований Росією, і про те, що на нашому українському сході і досі гинуть українські воїни від російських куль. Пропоную послухати. Перед вами цілий ряд викликів та завдань. Це і впровадження народовладдя, і довгоочікуване зняття депутатської недоторканності, і закон про імпічмент.
Це дієва реформа правоохоронних органів та судової системи, продовження реформ децентралізації та євроінтеграції. І найголовніше – зміцнення національної безпеки та оборони, завершення війни на Донбасі та повернення анексованого Російською Федерацією Криму. Не забувати про окупований Крим своїх колишніх колег закликав голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він закликав народних обранців нарешті закріпити і чітко прописати у Конституції статус окупованого Криму. Прошу пряму мову. Меджліс вважає необхідним звернути увагу, що саме діяльність, спрямована на відновлення територіальної цілісності і забезпечення державного суверенітету України, це є найважливішою метою для цього скликання Верховної Ради. Очікування велике від того, щоб внести зміни до Конституції України, до розділу 10, і саме з уточнення статусу Криму, вірніше надання Криму статусу національно-територіальної автономії, що повністю відповідала би і міжнародним нормам, і цілям справедливості. А от обрати нового міністра оборони було набагато складніше, ніж прем'єра чи спікера. Кандидат Андрій Загороднюк на засідання спізнився і шукали його з півгодини. Стільки ж часу знадобилося, аби проголосувати за його кандидатуру. Його підтримали 314 народних обранців. Зазначу, що був такий цікавий факт, що у Вікіпедії, на сторінці Вікіпедії, про те, що Андрій Загороднюк став міністром оборони, інформація з'явилася ще за 20 хвилин до того, як депутати зробили свій вибір. У ці ж хвилини триває у Верховній Раді обговорення кандидатури на пост міністра закордонних справ. Президент Володимир Зеленський запропонував Вадима Пристайка на цей пост. Тож чекатимемо рішення депутатів, залишаємося тут і повідомлятимемо про решту рішень народних обранців. Оксано, тобі слово.